Тому ми все ж маємо. За тиждень, поки нас з вами тут не було, проведено 21 зміну в роботу маршрутів. Звісно, великий відсоток цих змін пішов за принципом «міняємо шило на мило». Вони забрали маршрути в однієї частини, мешканці віддали іншу. Ну, але мешканці все одно не задоволені. Отже, все, що бачимо, ігнорувати повністю вони нас не можуть. І зміни, ну, але зміни недостатні. І подачками вони нас не заткнуть. І ми нагадуємо всім, що байдужість – крок до зради! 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 Байдужість – крок до зради!